В Таїланді відзначають День людей похилого віку. Аби старенькі не сумували вдома, для них створюють спеціальні школи. Як проходить навчання тих, кому за? Дивіться далі. 63-річний Чучар Цупкерт цього місяця закінчив школу для літніх людей у Таїланді. На випускному він і його одногрупники у яскравих мантіях і вінках. Кожному вручають дипломи. Тривалість навчання – 3 місяці. На заняття потрібно приходити раз на тиждень. І обов'язково у формі. Повернутися в часи, коли потрібно було носити шкільну форму, це ніби поринути в добре минуле. Я зустрів тут багато друзів, а ще здобув нові вміння, замість того, щоб сидіти вдома в депресії. Школа розташована в таїландській провінції Аютхая. Одне з улюблених занять немолодих, але бадьорих духом учнів – фізкультура. А ще тут вивчають англійську. У нас 1000 з 9000 жителів – це люди похилого віку. Ми перетворюємося на націю, яка старіє. 10% – пенсіонери. Це досить велике число. Після закінчення навчання Цупкерт змінив форму на свій щоденний одяг. Каже, відвідував школу, щоб не почуватися самотнім. Удома йому робити нічого. Тепер доглядає за своїми собаками та рибалить. Для мене кожен день життя – це стрес. У мене немає засобів для існування. Мої діти іноді приносять мені їжу та речі першої необхідності, бо їм потрібно піднімати власних дітей. А ще я отримую допомогу – $25 на місяць. Загалом у Таїланді майже 70 мільйонів людей. 13% населення – пенсіонери. І цьогоріч це число вперше перевищило кількість дітей. Згідно з даними фахівців, до 2030 року кожен четвертий таєць буде людиною похилого віку. Олександра Осипова, новини телеканал «Інтер».